Маршрутка номер 20 із пасажирами влаштувала ДТП на Городоцькій поблизу цирку. Ніхто не постраждав. За словами свідків, автомобіль «Сузуки» повертав направо на зелене світло, коли його протаранив громадський транспорт. Після зіткнення автобус силою удару відкинуло на залізний стовп. Патрульні кажуть, кермувальник був тверезий. За попередньою версією, водій не впорався з керуванням. До слова, належить маршрутка комунальному АТП-1. Водій що міг пояснити? Що їхав по звичайному маршруту, трошки поспішав, бо не запізно по графіку, не встигав. І просто на світлофорі горіло зелене світло. Він їхав, побачив перед собою транспортний засіб, який повертав з вулиці Гоголя, здійснював маневр. Він і цей транспортний засіб зупинився, щоб пропустити пішоходів, які йшли по пішохідному переходу. Натиснувши на гальму, все одно не зміг уникнути зіткнення.